Під час прогулянки історичним Львовом, зокрема вулицею Князя Лева, варто звернути і до будинку під номером 2, щоб поглянути на незвичайну виставку. Це цікава експозиція речей, народжених в епоху СРСР, зібрана завдяки ініціативі жителів сусідніх будинків. Ходімо, я, Даринка Палиха, усе вам там покажу. Десятки відвідувачів і цікавих туристів намагалися дізнатись у жителів видатного двору, коли і звідки взялися перші предмети, що стали основою сучасної виставки. Але ні тутешні старожили, ні учасники галереї так і не згадали тих перших речей, завдяки яким звичайний львівський дворик перетворився в музей. Як це буває, під час ремонтів, ревізій шаф, комор, комодів люди знаходили і виносили на подвір'я старі картини, меблі, шафи, вази, бюсти. А ще представників політичної еліти, з якими тепер асоціюється радянська епоха. Експозиція формувалась хаотично і вийшла вкрай цікавою. Зараз це грандіозна колекція, що складається з портретів популярних в радянські часи поетів, художників, генсеків СРСР, тропічних ляльок і статуеток. А також багато чого іншого, що було модно мати вдома 50 років тому. Місцеві жителі вже не пам'ятають, хто перше почав приносити сюди артефакти радянської епохи. Проте зараз двір нагадує склад театрального реквізиту. Кількість експонатів продовжує зростати. Дворик-музей на вулиці Князя Лева, 2, вважається музеєм СРСР неофіційно. Втім, він не дуже відомий навіть серед львів'ян. Тут не знайдете екскурсоводів або сувенірної крамнички. До речі, окрім старих картин, меблів та плакатів, тут можна побачити портрет Шевченка, текст українського гімну та інше. Колекцію постійно поповнюють як жителі будинку, так і туристи, які приходять подивитись на цікавинку. Як ви дізнались про існування цього дворику? Дізналась від знайомих і водила сюди тури англомовні, такий дуже схований дворик. І я зробила щось таке схоже в себе і думаю, що всі робили. І мати якнайбільше таких дуже креативних, цікавих двориків у нас в Україні. У кого виникла ідея створити такий двір? В нас сусіди. То була пропозиція і особисто пана Романа цієї квартири. Чи важко за ним доглядати? Звичайно, бо тому що літом тут великі виноградники, треба листя прибирати, все. Але сусіди і пан Роман все доглядають і все роблять. Завжди знала, що наше місто прекрасне та унікальне. Тільки тут можна знайти такі цікаві та незвичні дворики, виставки і зустріти надзвичайних мешканців. Мені вже час, а з вами була Даринка Палиха. Досліджуйте та пізнавайте, адже у світі ще стільки всього незвіданого. Па-па!